Я Наталя Іванівна, це бібліотека Петра Павловича. Ви нам дарили книги на заході. Доброго дня. Значить, окрім цього, я також не поцілюю з паном Кисельовим, царською небесне. Я, окрім цього, ще займаюся збором відеоспроду про Збройні Небесні Сотні. Нещодавно у нас в бібліотеці був пан Степан Сумчаник, брат Богдана Сумчаника. Я думаю, що пан Богдан писав вірші. Я принесла книжечку в вірші. Якщо це вам десь колись буде до пору, добре, дякую. Я дуже рада, що ви вийшли, я вас Ви нам такі дуже цікаві книги подарували. Ви розказували про сестру свою, що вона в Черкасах. Вам десь буде до пору, до бібліотеки. Добре. Я тобі вам не тільки писала, але це ви робите. Добре. Чи не смію? Маленький хлопчик плаче.